Це ми бачимо добре розвинуту клейковинну плівку, яка нам забезпечить хороший клейковинний каркас. Хліб буде гарний, пухкий, з гарною порою. Усе більше уваги до натуральних інгредієнтів, мінімальна кількість добавок та врахування смакових тенденцій споживачів. У ремесленній пекарні «Мамин хліб» на постійній основі запустили виробництво сільнозернового хліба. Його виготовляють на основі хмелевої закваски та кисломолочних бактерій. Попередньо готовиться закваска, на якій опара проводиться, потім йде автолізація протягом 30 хвилин. Це для того, щоб цільнозернове борошно, яке тут міститься, набрало в себе вологи і добре розвинулося. Готують такий хліб із зерна пшениці, зібраного на власних полях, яке перетирають на жорновому млині. Технологія дозволяє зберегти максимум користі в зернині. Тож, як кажуть виробники, у таких буханцях закладено здоров'я. Вони містять більше мінералів, вітамінів та харчових волокон у порівнянні з іншими видами хліба. До того, як запашний продукт дістануть з печі, на нього чекає декілька етапів. Зараз протягом години хлібчик буде бродити, буде бродіння в чані, після чого буде формування, відлежування протягом 20 хвилин тістових заготовок, потім знову повторне формування, це буде складання тіста у вже заготовки, викладання їх в кошики. Далі тістові заготовки на певний час відправляють у камеру вистоювання із спеціальною температурою. І лише після цього буханці потрапляють до печі. Загальний час приготування такого хліба – 8-9 годин. Попри активну фазу війни, українська продукція завдяки стабільній роботі бізнесу потрапляє на полиці магазинів, кав'ярень та звідти до осель українських родин.